лиса вот так из-за угла, прямо ко мне на крыльцо идет. И собака к ней, и она ее схватила за морду. Но укусить не успела. Днепрянка Лідія Мачульська згадує, лисиця забігла до її двору десь об 11 ранку просто з вулиці. Жінка каже, дуже злякалася, адже дика тварина поводилася агресивно. Це перший раз. Ви що, це перший раз? Я так напугалась. Ну, я ж бачу, що лиса. Якби я спустилась вниз з собакою, вона б мене покусала. Тому що вона нападає, вона не відступає. Потім лисиця побігла до сусідського двору. Дмитро Безхлібний каже, так близько бачив її вперше. У чоловіка дві собаки. Руда напала на прив'язаного дворового. Пес, тут що на ципке дворовий, він менше. Вона його взаді за холку, ну, в районі уха, схватила і тріпала. Ну і далматин, він крупніше, він на нього накинувся. У Самарському районі зафіксували не одну, а одразу дві хворі лисиці, повідомили в Дніпровській міській державній лікарні ветеринарної медицини. От стрілочками вказано, де саме були нанесені покуси, що лисиця забігла. Дзвінки до ветлікарні почали надходити 11 березня, розповідають ветеринари. Почали дзвонити з усіх куточків жил масива і грінь, і одинковка про те, що бігає лисиця, дві лисиці бігає. Тварини поводилися агресивно, нападали на дворових собак. Господарі як могли захищали домашніх улюбленців. Обох рудих люди вимушені були вбити. Лабораторний аналіз довів – тварини хворі на сказ. Після цього почалися проводитися всі ветеринарно-санітарні заходи. І за ці два дні ми повакцинували вони, верніше, спеціалісти, 17 голів собак і одну кота. Всього звернулося у лабораторний центр, ми вже дали всі фамілії, всіх потерпілих 14 чоловік. Жителі не розуміють, що таке сказ, констатують лікарі. Зазвичай відмовляються робити щеплення домашнім тваринам. Хвороба не вилікована. Ви знаєте, що в 2015 році один громадянин із Новокодацького району відмовився від вакцинації, коли нанесли покуси лисиця, і він умер. Сказ – гостре інфекційне захворювання всіх теплокровних тварин і людини, зауважує лікар ветеринарної медицини Артур Гончаренко. Смертельну недугу в дикій природі можуть переносити не тільки лисиці та вовки, але й безневинні з вигляду їжаки та кажани. Небезпечними є й гризуни, миші та щури. Не тільки в частному секторі, які знаходяться рядом з посадками, з лісом, там, потрібно бути уважним і в многоэтажках. Є случаи, когда залетают в квартиры летучие мыши. Медики радять стерегтися диких і безпритульних тварин, які не бояться самі підходити до людей. Фахівці наголошують, профілактика сказу – регулярне щеплення свійських тварин, зокрема котів, собак і тхорів. Прививки – тільки вакцинація. Вакцинуються всі тварини, звичайно, десь з 3-місячного віку. Прививаються кожен рік, по законодавству України потрібно прививати кожен рік. Щодо випадку в Самарському районі, наразі тварини, які контактували з лисицями, на карантині. Під пильним наглядом ветлікарів вони перебуватимуть 60 днів. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».